Всіх вітаю цей вечір п'ятниці. Ми зібралися в книгарні Є, і перш за все дякую книгарні Є за те, що нас прийняли на презентацію книжки «Здохни коханий» письменниці Аріани Гарвіч, яка з нами вже тут, з якою ми поговоримо після читань. І зараз я попрошу вашої уваги для читань. Дякую. Однією рукою я тримаю дитя, другою тартушку. Однією рукою я варю їсти, другою краю себе. Як добре мати дві руки, як зручно. Мене вже зачекалися у заведеній машині, а я біжу, намагаючись не перечепитися. Мені сигналять, та чую. Від мене хочуть, щоб я була з ними. Сиділа на пасажирському кріслі, міцно пристебнувши пасок безпеки в очікуванні недільної прогулянки. «Куди поїдемо?» – питає моя свекруха, яка вже покинула жалобу і поводиться, як звичайна вдова. Їх багато за столиками барів, оздоблених у сучасному стилі. Сидять собі і жують пісочне печиво. «Куди ви хочете поїхати?» – питає вона щоразу те саме. Мені не можна сидіти мовчки і просто дивитись у вікно. Я маю запропонувати місце прогулянки. Поїхати на річку, поїсти смаженої картоплі з аперитивами, подивитися на стариганів у гідрокостюмах, що катаються на водних лижах. Поїхати в місто, вервочкою видертися на дзвіницю, як туристи, дивитися із захватом на найбезглуздіші речі, камінь, червонясті дахи будинків, сходити на ярмарок, випити каву в центрі, коло ринку, де тхне смаженим м'ясом. Потрібно вдавати ентузіазм, вдавати ніби живеш. Потрібно показувати синові різні місця, купувати йому кульки, крутити на каруселі, яка нікуди не їде, фотографувати. Це все потрібно, щоб у нього було дитинство. Та їдьмо вже хоч куди-небудь, каже моя свекруха зі вдовиною люттю. Вона лише зараз знову починає стригти нігті. Лише зараз спокійно засинає, не намацуючи поряд небіжчика. Лише зараз снідає, не розбавляючи сльозами свою каву з молоком. І, звісно, їй кортить гуляти. Єдиний син, такий молодець, вивозить стару з цієї клоаки. Я бачу, що ми їдемо підвісним мостом. Чоловік хоче віддати мені кермо, щоб я повчилася їздити на висоті, але я не зважуюся. Мені паморочиться в голові.
Там унизу дюни і родини, що розсілися на пляжі в шезлонгах. У будинку для літніх людей вихідний. Старенькі захлинаються ніжністю коло своїх дітей та онуків. Кілька вагітних у депресії ховають недопоки. Героїнові наркомани на реабілітації, кого там тільки немає. Моя свекруха хоче туди. Ми паркуємося на схилі, і мій чоловіченько піднімає ручник та залишає машину на першій, щоб не злетіти з моста. А ось і ми. Родина, що прийшла подивитися на захід сонця. Ніби не знаємо, що сонце сходить і заходить. Щодня те саме, ну. Дитина повзає, а моя свекруха, хоч у неї болить спина, ходить за нею. Я знуджено спостерігаю за лебедем, який плине поверхнею родини, пірнаючи, і щипає стебла й водорості, а потім кусає за шию якогось пса на човні. Той пес був таким витонченим, поки мав шию. Раптом дещо розбавило цю монотонність. На берег накотилася хвиля людей. Почав наростати галас. Вони збігаються, юрмою сунуть до річки, і я бачу, як мостом їдуть патрульні автомобілі. Один, другий, третій. Неначе на шоу феєрверків люди лізуть одне одному на голову. Ми всі стаємо однією родиною. Якийсь 13-річний підліток-гомосексуал залишив у Твіттері прощальну записку, прийшов сюди і втопився. Спочатку він подякував своїм підписникам за підтримку. Поліція викликає пожежників, але ті гуртом ні на що не здатні. Вони натягують біло-червону стрічку, але ясна річ, люди все одно лізуть. Навіть моєму малому цікаво, і я дозволяю йому подивитися. Сама ж не хочу гаяти час на споглядання якогось важкого предмета на поверхні води. Зараз це сенсація, викид адреналіну. Ще настануть часи, коли жива людина і мрець зрівняються. Тонка відмінність між буттям і небуттям, ледь помітно водієві автопоїзда, що проїжджає повз одного чоловіка, який відпочиває на узбіччі, чи іншого, щойно збитого. Ледь відчутна водієві відмінність між одним чоловіком, що гріється на сонці, та іншим у такій самій позі після інсульту. Пригарна в нас вийшла неділя. Наді мною бірюза іржавої бронзи. Осіння земля обертається. Перерваний сон. Я вдягаюся, ще сон, адже щойно почула його. Виходжу з дому боса і не повертаюся. Прямую звірячою ходою до огорожі. Його поява – це те, чого просили мої вуста. Коли просиш блискавиці, і небо відповідає. Коли просиш текстури білого піску, а село перетворюється на пляж. Коли просиш коня, він проходить повз, торкаючись тебе боком. Сільська ідилія, маленька хвіртка до ставка, опалі з дерев плоди. Болото починає збуджувати. Мене п'янить банальність. Акуратно коло мого будинку. Я дивлюся на нього, він дивиться на мене. І я знаю, що потім блюватиму попід лісом. Я дивлюся на нього і знаю, що потім у мене виросте дзьоб, мір'я, пазурі. Спочатку, як і буває на початку, я не знаю, чи прогнати його, чи встромити граблі йому в груди. Але потім ми цілуємося так, ніби осипаємо чорне повітря сріблястими іскрами. Мій чоловік спить, а дитина впала з ліжка. Камінчик, що покотився у прірву.
Усе мало два одночасні початки. Для одного згубний сон, для другого знайдені в бардачку машини презервативи, розплавлені сонцем минулого пекельного літа. Все розвивалося за законом жанру. Нотації, сумніви, докази. Ми виїли одне одному мозок, виклювали, немов півні під час бійки. А вгорі пролітали військові літаки, що відпрацьовували якісь вправи. Готувалися до війни, яка вже почалася. Подеколи котрийсь із літаків починав крутитися на одному місці. І тоді тінь від крила лягала мені на вилицю. Вчора мені наснилося, що я застав тебе в ліжку з сусідом, а я ніколи не запам'ятовую снів. Я проплакав увесь ранок, каже він. Цікаво, а я знайшла презервативи в бардачку. Що вони там забули? Тобі ж незручно трахатися в машині. Ти не відповіла на моє питання. Бо ти його не поставила. Я переповів тобі свій сон. Хочеш сказати, мені таке наснилося з нічев'я? Не розумію, про якого сусіда мова. Про того, який з'явився посеред ночі, який щодня тут їздить на своєму довбаному мотоциклі. Не знаю. Кажуть, що потрібно все заперечувати, навіть попри докази. Якщо доведеться, я заперечуватиму, що я – це я. Що йому треба? Чого він хоче? Хто? Наступного разу я спущуся і спитаю, чого він хоче. В мене також є підозри. Які підозри? Не викручуйся, скажи мені, хто він? Ніхто, сказала я, відвернувшись. Але коли він наближався, я відчувала його погляд, неначе лезо в себе на горлі. Не тримай мене за дурня, чуєш? А я повторювала, що не тримаю. Але його чорне волосся мене отруїло. Класичний випадок. Це ніби зайти туди голими і босими, заглибитися. Глухий ліс, який оповиває нас гіллям. Якщо ти скажеш, я не сердитимуся, але я маю знати. Та що я йому скажу? Що тут можна сказати? Що він увійшов у мене, як змія в пащу крокодила. Як змія ковтає, втягує в себе пташку. Повільно, але невідворотно. Рішуче прокляв собі шлях ножем. Я це тобі маю сказати? А всередині він почув відлуння мого голосу. І він убив мене в моєму тьмяному тілі. Здається, він збагнув, що я думаю про щось лихе, бо раптом незграбно схопив мене за руку і впився нігтем. «Мені боляче!» – сказала я, вторуючи жалюгідним телезіркам. «Скажи, що відбувається!» Але правда не потрібна нікому ніколи, нічого не відбувається. Брехуха, облудниця! Просто скажи, що ти з ним спиш, і я дам тобі спокій, присягаюся. Тоді ревниве просторікування, оце бла-бла-бла, що одночасно вбиває і ревниться, і об'єкт його ревнощів, випустила на волю штурхани і копняки. Ідіотка, сраний придурок, божевільна істеричка та інші банальності. А тоді я вперше вибігла на двір, прямісінько крізь скляні двері. А тоді, залита червоним, мчала пасовиськами, немов широкими лугами. І на шляху збивала з ніг кроликів і сов. Чи то вони збивали мене. А тоді, як завжди, я розпласталася у своїй халабуді, у своїй печері, між зрубаних дерев. Здається, чоловік шукав мене, а потім втомився і ліг спати. Я залишилася лежати в мокрих панчохах із прикипілою до тіла холодною засохлою кров'ю. Мене приймав дрож. Так почалася довга ніч споглядання могил, аж до сходу сонця. Я чесала волосся і засинала під відблисками надгробків. Читала імена незнайомих померлих. Таким було моє життя, чи буде відтепер.
Під час сексу я відмічаю роковини тих, кого вже немає. Коли закохуюся, як от зараз, сіпаюся і жбурляю землю на домовину. Байдуже чию. Я мастурбую і оскверняю похоронні крипти. Колишу дитину і кажу амінь. Усміхаюся і відключаю апарат штучного дихання. Ось чому стався той поцілунок. Хай там як, а я вже дуже давно, ще до народження. Та й зараз, коли мій чоловік ходить і горлає від ревнощів, мертва. І ми продовжуємо. І зараз вже в розмові з автором. Дякую, Вероніко. Що ж, і ще раз добрий вечір. Мене звати Анабель Рамірес, я співзасновниця видавництва «Компас». З нами на прямому включенні Марина Марчук, співзасновниця видавництва «Компас», та письменниця Аріана Гарвіч, яка написала текст, який ви тільки що чули. Вітаємо, Ariana. Hola, buenas tardes. No, es un placer verte aquí. Y bueno, primera pregunta, ¿cómo estás? Hola, ¿a mí me hablas? Sí. Sí, bueno, es una felicidad y una emoción total. Lo decíamos, creo, las tres, con Marina y con vos, Anabel, poder estar juntas de alguna manera presentando este libro. Y gracias por la representación, por la actuación, ¿no? Es un sueño concretado. Маринка, ти перекладатимеш чи я? Sí, так, я буду перекладати. Співайте Аріана. Для мене це величезна радість, величезне щастя бути тут разом з Мариною і з Анабель, презентувати «Здох непокараний» в Україні. Я також дякую за виконання читань, тому що для мене це як певне втілення мрії. Gracias a ti por estar con nosotros y creo que la primera pregunta, a lo mejor Marina, la tienes tú y de ahí comenzamos. Щодо першого запитання. Я скажу іспанською, а ти перекладеш, Анабель, гаразд? Система. La primera pregunta es, ¿cuáles son tus impresiones, bueno, primero de la salida del libro aquí en Ucrania y sobre todo de esta pequeña representación, estas pequeñas lecturas que organizamos? No sé si nos podrías compartir algunas expresiones, tus emociones, ¿cómo te sientes? Bueno, por supuesto, lo que más recuerdo es el comienzo de este sueño, de este proyecto, de esta aventura, más que nunca una aventura. Siempre lo contamos, pero una vez más comenzamos Anabel, Marina y yo a altas horas de la noche, en plena madrugada, yo en el campo francés, cada una en su refugio, y nunca nos hubiéramos imaginado lo que pasó después y que hayan logrado traducirlo y publicarlo y estar ahora en una librería ahí.
me parece un acto de resistencia. Me parece que eso es lo que yo siento yo al escribir, ¿no? Entonces siento que se cierra un círculo. Так. Я дуже чудово пам'ятаю, як ми починали нашу співпрацю. Це було щось на зразок сни, мрії. Ми зустрічалися пізно вночі, обговорювали наш проєкт, наші плани видання книжки. Я в той час була в селі у Франції, дівчата теж у своїх, там де вони були. Звісно, ніхто не очікував того, що сталося пізніше. Але для мене той факт, що книжка вийшла, що ми її переклали і видали, є таким символом опору. І от я щаслива, що вдалося це завершити, що коло замкнулося. Y después, bueno, respecto de la representación, me parece muy fuerte, muy interesante lo que propusieron con el cuerpo, con esa bolsa, con ese saco de plástico, con esa segunda piel. Y bueno, una vez más creo que es un poco lo que le sucede al escritor cuando escribe, ¿no? Entonces, Matate Amor es también una obra de teatro. Так, а щодо самих читань, щодо виконання, на мене це було дуже сильно і цікаво. Зокрема, робота з тілом, з матеріалом таким як пластик, який є, як можна назвати, другою шкірою. І це те, що часто трапляється взагалі з письменниками. Їхні твори часто мають якісь драматичні начала, як і у випадку з Матате Амор. Вони пов'язані з театром. Ми будемо задавати питання, які ми підготували, але також ми готові почути будь-які питання з залу щодо того, що ви почули, побачили, також якщо ви вже мали змогу читати чи переглядати книжку. Ми в будь-який момент, коли ви відчуєте, що хочете щось сказати, будь ласка, підніміть руку і ми передамо вам мікрофон. Добре? Ми в діалозі. Для нас це важливо. Mientras tanto yo traduzco, Annabelle propone que el público también participe, si tienen preguntas, que los pongan cuando quieran. Nosotras también te vamos a hacer preguntas, pero si quieren que intervengan también ellos. Esa es la idea. Я маю одразу тоді питання. Те, що ви могли помітити під час того, як Вероніка робила перформанс, ми багато говорили про те, що в цій книжці дуже багато сексуальності, дуже багато пристрасті. І ми почали отримувати перші відгуки від читачів. І у нас там часто звучить слово німфоманія. І от моє перше питання до тебе, Аріано, чи вважаєш ти цей тип сексуальності, який зображений в книжці, німфоманією, чи для тебе важливо передати щось інше, коли так багато йде описів пристрасті? Llevo. Durante nuestro trabajo con Verónica, se llama la actriz, hemos hablado mucho de la pasión que hay en tu libro. Pero también, después de que el libro salió, recibimos muchas como reseñas, feedback, ¿no? Y algunos decían que lo que ven en este libro es ninfomanía. Entonces la pregunta es, si tú lo ves así, si la pasión que tú transmites o describes en tu libro, si esta pasión sexual para ti tú lo ves como ninfomanía. Bueno, qué interesante, sí, hay mucha gente que pregunta que si está en vivo, en directo, y si están en Kiev, en Ucrania, en la librería, y me parece que es importante decir que sí. Que esto sucede ahora en vivo, en Kiev, en una librería, que me gustaría estar ahí. Y respecto a la pregunta sobre la ninfomanía, me parece una pregunta muy interesante, porque es una pregunta política y no puede sino tener una respuesta política. A las mujeres
bueno, siempre el discurso sobre el sexo es un discurso político, connotado, ideológico, y a las mujeres, a los personajes, mujeres que desean, en las narrativas, en los relatos, en la ficción, siempre se los inclina para pensar patológicamente, ¿no? Una mujer que desea mucho hay que patologizarla de algún modo, o es una histérica, o es una incestuosa, o es una ninfómana, o una enfermedad tiene que tener, ¿no? O algún trauma no resuelto. No se puede simplemente pensar en su deseo sin tratar de controlarlo con alguna patología, ¿no? Entonces, no, para mí ella no es una enferma de nada, ¿no? Simplemente su angustia la trata a veces intenta calmar su angustia mediante el deseo, el sexo, pero no lo logra, ¿no? Для початку багато знайомих і друзів питають Аріану, в якому форматі відбувається подія, чи це наживо, чи це онлайн, чи як. І вона пояснює, що, звісно, та подія відбувається в Києві, у Київській книгарні, подія фізична, є глядачів, і ми присутні з Аріаною онлайн. А щодо питання про інформацію. Для Аріани це питання політичного характеру. Тому що дуже часто, коли говорять про жінок, які мають бажання, часто це зводиться до нав'язування на цих жінок певних хвороб, певних проблем. Це вважається чимось патологічним. Якщо, наприклад, у жінки занадто ненормально називається бажання, то тоді, наприклад, вона може страждати на істерії, так як може вважатися у суспільстві. На думку Аріани, ні, це не так. Головна героїня не є німфоманкою, у неї є певні занепокоєння, її психічні проблеми, стурбованість, схвильованість, які вона намагається вирішити через сексуальне бажання, але їй це не вдається. Можна просто в доповнення питання? До вас, як до видавців і до авторки, коли ви планували тільки книжку, чи ви враховували оцей момент, що все-таки в Україні достатньо патріархальне? Це класно, тут, напевне, сидять люди, котрі знають, що таке фемінізм, котрі достатньо сучасні, але якщо вийти за межі Києва, за межі книгарні, це досить таке консервативне суспільство. І як ви цей момент враховували як видавці? Наскільки ви очікуєте цікавість до книжки? Чи ви готові були до такої реакції? І наскільки Аріана зі сторони іспанської жінки, наскільки відмінна там ситуація від того, що вона знає про українських жінок? Voy a traducir la pregunta. La pregunta viene como adicional a lo que ya hemos hablado. Nos preguntan si hemos considerado ese tema en particular, sabiendo que la sociedad ucraniana no está siempre muy preparada para temas así, si hemos considerado este tema y si Ariana como escritora cuando ha empezado este libro, si lo ha considerado en la sociedad donde vivía, para la que escribía, ¿no? Si has considerado que este tema puede ser sí, un poco provocativo, ¿no? Sí, muy interesante porque eso nos lleva directamente a pensar la relación del escritor político que está en ese momento vigente, sea una dictadura militar, comunista, ya sea democracia, una pseudodemocracia, una guerra, en fin. El escritor siempre en todas las épocas escribe enfrentándose a la sociedad o al tiempo en el que vive. Entonces, el ideal para mí del escritor es estar emancipado, no tener que escribir bajo ningún tipo de terror, bajo ningún tipo de censura y menos la censura propia, ¿no? Entonces yo escribí este libro, sí, en Francia, en el campo, pero lo escribí en español, entonces me pregunto si lo escribí para Francia o para Argentina.
Lo escribí tratando de no pensar las reacciones de la gente, tratando de no pensar si me iban a mirar mal por escribir un libro así, si me iban a tratar de mala madre, o de mala esposa, o de mala hija, o de ninfómana, y lo escribí tratando de sacarme los miedos, pero sí tuvo consecuencias políticas este libro porque fue escrito hace 10 años y el feminismo en Occidente no era lo que es hoy, y mismo incluso las mujeres juzgaban a personajes así. Sí, на українську. Це питання для мене зводиться до питання конфлікту письменника до певного режиму. Скажімо так, це може бути якийсь комуністичний режим або будь-яка зовнішня ситуація, яка обмежує письменника. Тому що письменник, він завжди йде, чинить опір суспільству і своєму часу. Письменник має бути емансипованим, вільним. Він не повинен чинитися, підкорюватися терору або цензурі, тим більше власне цензурі. Тому я писала цю книжку у Франції, але писала її іспанською мовою. Тож я не знаю, чи ця книжка була написана для французького читача чи для аргентинського. Коли я її писала, я не хотіла думати про яку реакцію викличе моя книжка. Можливо, хтось міг сказати, що я погана мати, або погана дружина, або що я нінфоманка. І треба також зважати, що я цю книжку написала 10 років тому, і тоді обставини політичні були зовсім інакші. І тому навіть ті ж самі жінки могли засудити головну героїню. Чи ти хочеш, Маринко, розказати про нашу, про саме наш погляд, як видавчинь? І поки Марина думає, я вибачаюсь, от імперські наслідки. Я сказала за Іспанію, а не за Аргентину. Вибачте, будь ласка, перед Аріаною, тому що це... А ми її не перекладали. Маринка? Чи мені відповісти? Я не почула, на жаль. Питання було як до Аріани, так і до нас, як видавчинь, чи розуміли ми наслідки. Те, що які коментарі можуть виникнути після появи книжки. Чи ми думали про це? Bueno, la pregunta es para todas nosotras, para Ariana, para mí, para Anabel, si pensábamos nosotras en las consecuencias de publicar este libro en Ucrania. Creo que ahora voy a responder en ucraniano y después traduzco. Звісно, що ми думали, коли ми обирали цю книжку, про момент, в який ми її вибираємо і що ми хочемо з цією книжкою сказати. Так, ця книжка вона входить до серії, яка називається «Голосна». І завдяки цій серії ми хотіли поставити запитання і профіксувати взагалі на тему, яка вона сучасна жінка, які її проблеми, так, чим голова її зайнята, як вона почувається взагалі у цьому сучасному світі. Не знаю, яка може бути негативна реакція, наприклад, на ці запитання. Вони мені здаються доволі притомними і не повинні викликати ніякої агресії чи несприйняття. А щодо самої книжки Аріани, знову ж нічого такого аморального, чогось такого, що йде зовсім всупереч моралі, я не бачаю, тому не розумію, чому має бути негативна реакція. Мені здається, що суспільство українське зараз на такій стадії, що вже готове сприймати певні норми суспільні, європейські і всього світу. Така моя позиція. Не знаю, що вам не щось додати. Я можу, тому що ми говорили про це на початку, коли, в принципі, ми прочитали книгу. Одна з перших речей, про які ми обговорювали, нас особисто ця книга заділа якраз такою відкритістю до цієї теми
яку в українській літературі не так часто можна побачити. Саме це була одна з причин і бажань видати цю книгу. Показати, що от така жінка, і так те, що вона почуває, те, що є, це не робить її одразу хворою. І про це ми дуже багато говорили з Веронікою, коли працювали над перформансом, що відчуття бажання, воно не є неприродним, воно є навпаки, воно відрізняється від того типу щастя, яке вона має відчувати, знаходячись разом зі своєю свекрухою, десь там роблячи якісь правильні речі, вона не відчуває, вона відчуває себе навпаки більш скутою. І так, якісь такі моменти критично важливі для нас були на початку, ну, мені особисто. No sé si traducimos. En total, si resumimos lo que hemos dicho, que sí, para nosotras también era muy importante llevar este tema al lector ucraniano por diferentes razones. Primera, porque ya creemos que la sociedad ucraniana está preparada para hablar de estos temas así abiertamente, pero también para básicamente un poco, ¿no?, educar y mostrar este ejemplo que sí, que es posible sentirse así y no estar enferma. Sí, y de todos modos, seguramente acuerdo en todo lo que dijeron. Bueno, insisto en que desde el comienzo, siendo una editorial independiente, que la llevan adelante ustedes dos, con características muy poco mainstream o muy poco del sistema, como una cosa de realmente con un espíritu muy combativo, independiente, y eso comulga perfecto con mi escritura. Y después me parece que los libros a veces se adelantan a los procesos sociales y a veces los procesos sociales van adelante de los libros, pero el arte nunca tiene que estar mirando a ver cómo va la sociedad. Es al revés, ¿no? A veces los libros se adelantan a la época. El arte tiene que ir por un camino independiente, un camino a veces muy solitario, ¿no? Pero después llega. Entonces, si el libro provoca, es mejor, ¿no? Si puede provocar pensar, mejor. Si puede provocar, romper algo, mucho mejor, ¿no? Ese es el sentido de un libro también, que cambie algo, ¿no? Аріана згодна з усім тим, що ми висловили з Анабель. Крім того, вона розуміє, що наш проект «Видавництво Компас» незалежний, зовсім не мейнстрімний проект, тому у нас такий бойовий дух, який їй відгукується. І вона вважає, що зазвичай книжки, вони опереджають кон'юнктуру або обставини, або історію. Тому що мистецтво, воно не повинно дивитися на суспільство, воно обирає свій шлях. І також, якщо книжка провокує до якихось роздумів, то це тільки на краще, якщо книжка може спродукувати якусь зміну. Pues y eso de adelantar me lleva a otra pregunta, que en el texto que hemos leído hay un pasaje muy pequeño sobre la guerra y sobre los aviones de guerra que estaban entrenándose, y ahí se dice que estaban entrenándose para la guerra que ya ha empezado. Esta es la parte de tu libro, una cita que hemos leído. Entonces tenemos muchas variantes con Verónica. ¿Qué quiere decir esto? ¿De qué guerra hablabas? Para nosotros obviamente habla de una cosa muy concreta, pero ¿qué significaba esto para ti cuando escribías? ¿Qué decían los aviones para una guerra que no ha sido o que ya terminó? Una guerra que se preparaba, pero ya ha empezado. No, los aviones preparaban para una guerra que ya empezó. Sí, bueno, nosotras preparamos este libro, esta traducción al ucraniano, mucho antes de
que la guerra estalle en Ucrania, eso lo podemos saber porque tenemos las reuniones como igual como en un búnker solitario las tres, pero ya hablábamos de guerra antes de la guerra. Eso quiere decir que la guerra siempre está. Primero que la guerra siempre está porque las guerras nunca terminan, es mentira que terminan. Eso es una cosa que hay que ordenar para la historia. No van a decir que todas las guerras, las invasiones, las matanzas, los genocidios tienen que tener una fecha de finalizar para los manuales de historia, ¿no? Lógico. Pero es un ordenamiento de la historia, pero no es real, ¿no? Las guerras siguen porque siguen vivos las personas que siguen viviendo los traumas de la guerra, ¿no? Entonces, ¿cuándo termina una guerra? ¿Cuándo? Cuando muere el último hombre que padeció eso, no sé, o su hijo, el hijo del hijo. Así que yo siempre escribo como pensando en guerras pasadas que también son presentes, ¿no? Así que bueno, mis antepasados son polacos, esto también lo hablamos, entonces los argentinos, tierra de inmigrantes, siempre estamos de algún modo entre guerras, ¿no? Анна, ти можеш припасти, будь ласка, своє запитання, яке було Аріану? Питання було, ми всі чули цей шматочок під час читань, коли в тексті звучить «Наді мною літали літаки, які готувалися до війни, яка вже почалася». Книжка написана 10 років тому, і питання було до Аріани, яку саме війну вона мала на увазі. Тому що зараз, коли ми читаємо зі своїм контекстом, ми вкладаємо туди свій контекст, який був у Аріани. На думку Аріани, війна ніколи не закінчується. Війна закінчується лише в підручниках історії. Для того, щоб поставити там якусь певну дату, геноцид закінчився тоді-то. Але насправді, коли закінчується війна, тоді, коли помирає остання людина. І звісно, що ні. Тому що навіть після війни залишаються травми, з якими ми живемо. Тому Аріана, коли пише свої книжки, вона також думає про всі минулі війни, які також впливають на сучасність. Так? Аріана сама родом, її сім'я з Польщі, вони були емігрантами, які тікали до Аргентини, і тому в неї постійно це відчуття війни, яке присутнє в її книжках. Чи маєте ви якісь питання? У мене є питання до акторки. Вероніка, по-перше, дякую за виступ. По-друге, скажи, як ти, що ти відчувала, коли ти працювала з цим текстом? Чи в тебе був лише цей текст, чи тобі довелося всю книжку прочитати? І які тобі задачі ставила режисерка? Що вона тобі казала робити? Es la pregunta para la actriz, preguntando cómo se sentía al presentar y qué emociones tenían, si tenía que leer solo esta parte o todo el libro, y qué tareas le ponía la directora. Раз. Аннабель запропонувала мені лише цей уривок, але коли я його прочитала, я зрозуміла, що маю прочитати цю книгу не для виступу, а просто тому, що вона знайшла мене у дуже важливий час у моєму житті. Можна сказати, що вона з'явилася у відповідь на якийсь мій запит. І цей конкретний епізод, і уся книжка загалом. Я зараз на середині, я ще не дочитала. І можна сказати, що робота над виставою, читанням була дуже терапевтичною для мене, і це досить дико і фантастично, наскільки теми, образи та проблеми цієї героїні
на цьому етапі мого життя. Яка задача перед нами стояла? Як вже говорилося раніше, депатологізувати певні речі, певні прояви, не тільки жіночі, але й людини, яка, це помітно по уривку, але ще більш помітно по книжці, якщо читати її усю. Людина, яка відчуває себе живою у ситуаціях близьких до смерті або у якихось межових ситуаціях. Тобто, грубо кажучи, мертвої людини, яка має жити посеред живих, яка має коханих людей, сім'ю, які, можливо, не розуміють її досвід, так як їй того хотілося б. І яка загалом відчуває себе зайвою на цьому святі життя. Давайте, мабуть, перекладемо цю частину, я поки подумаю, чи є, що мені додати. Verónica, yo te voy a traducir a Ariana, ¿vale? ¿Me oyes? Sí, sí, vale. Que ha dicho que yo le propuse hacer una obra solo de esta pequeña parte que ha leído. Hay como 3 pequeños párrafos, pero al leer estos párrafos ella se dio cuenta de que quiere leer todo el libro porque lo necesita, porque ha hablado directamente con las imágenes y con los sentidos que ella tiene ahora, y le sorprendió como algunas de las imágenes, algunos de los símbolos que hay en el libro hablan tan perfectamente de lo que siente, y ella dice que este libro ha llegado a su vida, no que ella lo ha encontrado, sino que el libro lo ha encontrado a ella, y también que era muy importante en esta parte, en esta pequeña representación, hablar de lo normal, ¿no? de patologizar a la mujer en todos sus sentimientos. Qué emocionante, ¿no? Cuando pasa eso, que un libro te encuentra a vos, ¿no? Que un autor te encuentra. Me pasó hace poco con un libro de Natalia Ginsberg y cada vez que me sucede, que no es tantas, es como un milagro, ¿no? A veces un libro te puede incluso salvar la vida, ¿no? Entonces, no es, se trabaja cuando uno escribe con la muerte, pero cuando se lee, también se lee entre la vida y la muerte, ¿no? Так, це дуже захопливо, коли так трапляється. Зі мною, наприклад, нещодавно так теж сталося, коли я читала книжку Наталії Гінзбург. Книжка навіть може рятувати життя. І навіть книжка, в якій йдеться про смерть, все одно під час читання з'являються інші сенси, які знаходяться десь поміж життям і смертю. Я думаю, ми дуже багато говоримо коли говоримо про цю книжку, про межові ситуації, тому що героїня сама себе в них заводить і постійно в них живе. І це приводить мене до наступного питання до Аріани про певні кордони і про ідентичності. Ми постійно говоримо, коли говоримо про Аріану, що Аріана – це аргентинська письменниця. Але є дуже цікаве питання, яке дійсно нас хвилює певним чином. Чи дійсно вважає Аріана себе аргентинською письменницею?
письменницею, зважаючи на те, що вона живе у Франції вже дуже багато років і багато говорить про своє коріння зі Східної Європи. Entonces, Ariana, hemos estado hablando mucho de las situaciones como límites nacionales, de las fronteras también, que están muy presentes en tu libro. Esto nos hace pensar en una pregunta que tenemos ya por mucho tiempo, en la que hemos pensado y tiene que ver con la identidad nacional de un escritor. O sea, cuando decimos que tú eres una escritora argentina, ¿cuál es tu actitud hacia esto? Porque sabemos que tú llevas mucho tiempo viviendo en Francia. Y yo de paso, eso ya no hace parte de la pregunta de Anabel, a Roberto Bolaño también le molestaba mucho cuando le decían que era escritor chileno, ¿no? Y se consideraba como escritor en la lengua española. No sé qué tal, si tú también, como ¿te parece bien esta postura de Bolaño, o quizás lo tuyo es incluso va más allá de las letras hispánicas, considerando que tú te has educado en Francia? No sé, ¿cuál es la tradición de la que bebes? ¿De dónde vienes tú literalmente? Bueno, sí, es una pregunta que hablamos mucho, que discutimos, hemos hecho un encuentro una vez también virtual, hablando de cuestiones de orígenes, de identidades, de la relación con la identidad de un escritor. Bueno, hay como una contradicción que hay que señalar, ¿no? Yo soy argentina, es imposible que no sea argentina, como es imposible que ustedes no sean ucranianas, aunque mis abuelos vengan de Polonia y ustedes tengan abuelos o bisabuelos que vienen de otros pueblos, de otros países, de otras lenguas. Pero eso no quiere decir que mi literatura sea argentina, no sé cómo decirlo, porque escribir ya es un acto de rebeldía contra la identidad, pero no porque mi escritura sea anti-argentina, eso también sería falso, como la escritura de Bolaño no es anti-chilena o la de García Márquez no es anti-colombiana o no sé, sino que si es... A mí me gusta pensar que la escritura es un acto de rebeldía contra cualquier identidad única, ya sea sexual, sentimental, patriótica, etcétera, ¿no? Cuando se escribe se barre un poco con todos esos conceptos. Ahora estoy en Hungría, en Pécs, estoy cerquita de Ucrania, hay casi la frontera, no sé, por acá cerca, y estoy escuchando tango en un festival de tango y pienso que es una buena puesta en escena para mostrar que un escritor tiene muchas identidades. Я додам, що Олександр ще поставила запитання, і навела приклад Роберто Боланьо, який дратувався, коли його називали чилійським письменником, він вважав себе письменником іспанської мови. І запитала, як до цього ставиться Аріана. І Аріана сказала, що взагалі питання письменника і ідентичності останнім часом дуже часто обговорюється. І воно дещо дискусійне, суперечливе, тому що з одного боку вона аргентинка, так, вона народилася в Аргентині, хоча її дідусь і бабуся емігрували з Польщі. Також вона наводить приклад українців. Зрозуміло, що ми українці, але це не включає, що там наші предки могли бути виходцями з інших країн. Так? І для неї письменство – це завжди як опір будь-якій одиничній ідентичності, будь-якій однорідній ідентичності, єдиній ідентичності. Хоча також це не означає, що її література там анти-аргентинська, так само, як і література Боланьо не античилійська. І от зараз Аріана знаходиться в Угорщині, де кордон з Україною, вона на якомусь фестивалі, де чує танго, і вона розмірковує про кордони, які є так, між
цими ідентичностями. І от остання теза – це те, що для неї письменник має багато ідентичностей, не один, не одну. Sí, no, y quería agregar que por supuesto que soy argentina y que la violencia y que la lengua y que la música viene de Argentina, pero por supuesto influenciada por Francia, porque un escritor escribe bajo influencias de muchas lenguas y más cuando es extranjero, ¿no? Como ha pasado con tantos escritores que tienen identidades lingüísticas múltiples y leemos a Beckett en francés, ¿no? Escribiendo en francés y no es su lengua. Entonces, ¿cuánto francés es Beckett y cuánto no, no? O Nabokov o quien sea. Pero también quería decir que a mí no me gustan los que son profesionales de su patria, es decir, no me pongo el disfraz de Argentina para ser de escritora argentina desde los estereotipos de Argentina. Eso simplemente es lo que no estoy de acuerdo. O sea, no despliego la bandera argentina para vender argentinidad. Mi personaje también en Polonia, cuando fui, todos creían que era polaco, que había algo de la tragedia polaca, y puede ser que sea verdad, ¿no? І хочеться додати, що, звісно, музика, насильство у моїх текстах, вони з аргентинського начала. Хоча, з іншого боку, звісно, на мене сильно вплинула Франція, так, і французька мова. Як і у випадку багатьох інших письменників, візьмімо, наприклад, випадок Беккета, який писав французькою, чи Набокова. Єдине, що мені не подобається, і я дуже проти, це бути професіоналом своєї країни, своєї батьківщини і вивішувати прапори Аргентини для того, щоб продавати щось аргентинське. В цьому сенсі мені не подобається, що коли нам називають аргентинською. Gracias. Tenemos una pregunta de la sala. Питання? Усім доброго вечора. Дуже радий бути сьогодні на презентації. І в мене таке питання до Аріани. От я дізнався, що Аріана – це аргентинська письменниця, яка має польське коріння і якої в її книжках є осмислення ідентичності, межових станів, меж, пограниччя тощо. І я вже довгий час потихеньку читаю щоденники Вітольда Гомбровича і також деякі інші його книжки. І це польський письменник, який буквально за декілька днів до початку Другої світової війни, коли Німеччина напала на Польщу, він відплив до Аргентини і довгий час жив там. І, власне кажучи, це польський письменник в Аргентині, в якого також є оце осмислення меж і форми, створення спроб нової форми. І, власне кажучи, польська література, якщо згадати ще Ольгу Токарчук, польську Нобелівську лауреатку, їй дали Нобелівську премію, в тому числі в формулюваннях за вивчення, дослідження, опис меж і таких пограничних станів. Мене цікавить, чи є вплив, якась певна взаємодія з цією польською традицією, скажімо так. Дякую. La pregunta para Ariana. Ahora lee los libros, el diario de Witold Gombrowicz, que es un escritor polaco, que ha salido de Polonia antes de que comenzara la Segunda Guerra Mundial y ha vivido mucho en Argentina, y en sus libros él también está investigando o analizando un poco, ¿no?, esas situaciones límites, fronteras, identidades. Y también ha mencionado a Olga Tokarczuk, que es la laureata de Nobel, que también
piensa mucho en este tema, ¿no? Elabora este tema en sus libros. Y la pregunta es si tú personalmente tienes algunas influencias de estos autores u otros autores polacos, hay otros autores de otros países de este que puedes mencionar que eran tu influencia o que siguen siendo. Bueno, perfecta pregunta, gracias. Me encantaría ver a la gente que está en la librería, no la puedo ver. Bueno, o veo muy poquito, quizás porque estoy ahí ya vieja y no veo nada. Pero gracias por la pregunta, porque es... ahí está, qué felicidad, ahí está, perfecto. Gombrowicz es un caso paradigmático para mí, muy importante, quizás para muchos argentinos, es Freddy Durke, es uno de los primeros libros que leí en mi vida de adolescente, de joven, y es un delirio, y eso lo cuento en un libro de diálogos sobre traducción que se llama Desertar, porque justamente se tradujo a Gombrowicz en un comité de traductores en el que ninguno sabía hablar polaco, o sea, había cubanos, argentinos, y bueno, la lengua de Gombrowicz, como bien dicen, es una lengua mixta, impura, como es toda lengua, aunque hables tu idioma natal, ¿no? Pero bueno, deliberadamente Gombrowicz hace un pastiche, que ya sabemos, entre el polaco, el argentino que aprendió pero no del todo bien, y siempre fue como una persona muy paria, muy extranjera de su propia lengua. En realidad siempre se dice que siempre un escritor escribe en una lengua extranjera, siempre, aunque esté escribiendo Dostoyevsky en ruso, ¿no? Gombrowicz es una influencia, y también, bueno, Olga me encanta lo que hace porque también está en la frontera entre el documental y la ficción, entre la realidad, el realismo y la fantasía. Y también es una referencia a Agatha Christoph, la justamente húngara, ahora que estoy en Hungría, estamos cerca geográficamente. Agatha Christoph, que escribió en francés en Suiza, pero pensando en húngaro y pensando en su Hungría natal, pero en Suiza escribiendo en la lengua del francés. Entonces, esos pasajes, yo no escribo en francés, pero sí pienso y juego con el francés todo el tiempo. Así que son grandes influencias para mí, ¿no? Чудово, прекрасне запитання. Я хотіла подивитися публіку, показала нашу публіку щодо Віталія Гомбровича. Для мене це парадигматичний письменник, не тільки для мене, а й для багатьох аргентинців. Я його прочитала ще в підлітковому віці. Фредді Дурке, звісно, це дуже важливий твір для нашої літератури, з певного роду якесь божевілля. До речі, саме про цей перекладацький проект Фредді Дурке, так, коли перекладали з польської мови на іспанську в Аргентині, у мене є діалог у книзі «Дезертирство», наші перекладено на українську, тому що, не знаю, чи ви знаєте, команда, яка перекладала Фредді Дурке з польської на іспанську, не знали польської мови. Спочатку Гомбрович перекладав так, як він міг, на іспанську, а потім комітет, так званий, серед якого були там кубинці, наприклад, які знали французьку, перекладали далі на іспанську. Це дуже незвичайний проект. І тому мова перекладеного Фредді Дурке на іспанську мову справді дуже цікава. Це такий як пастіж, поломана мова, нова мова, так, яка потім вплинула на розвиток аргентинської літератури. Дійсно, також мені дуже подобається Ольга Токарчук. Її творчість також завжди десь на межі між документалістикою і вигадкою, між реальністю, реалізмом і фантазією. Також мені дуже подобається читати Агату Крістов, яка польського походження, але пише французькою у Швейцарії. Хоча я особисто не пишу французькою мовою, але думаю французькою мовою і час до часу граюся нею. Була одна така маленька фраза, коли
Да? Письменник жодним чином не пише, письменник завжди пише іноземною мовою, сказала Аріана. Так що для письменника мова завжди іноземна, яка б ця мова не була, навіть рідна. Це підсумовують. Можливо, Маринка, в тебе є якесь питання чи коментар? Та ні, насправді. Питання завершилося. Можливо, у вас є питання, коментар? Так багато. Добрий день. У мене запитання і до Аріани, і до вас, дівчата. І запитання це пов'язано з дуже потужною суспільною дискусією, яка ведеться зараз в Україні, у зв'язку з тим, що протягом тривалого часу, коли Україна була у межах впливу Російської імперії, вся культура українська витіснялася і замінялася російською культурою. А зараз, коли йде війна і Україна повертає собі свою ідентичність, у нас зараз йде потужний процес витіснення з українського культурного простору усього російського. Причому не тільки витіснення тому, що Україна має повернути собі своє, але й піднімається інша дискусія щодо того, хто такі російські письменники, що вони несли світові, і який вплив вони справили на те, що в результаті Росія перетворилася на абсолютно звірську, аморальну і якусь просто божевільно жорстоку країну. І той самий Достоєвський, який писав, що усе щастя світу не варте одної сльозинки дитини, це письменник рівня світового, про якого читають в усьому світі. Ми починаємо переглядати, що він за людина і що він ще писав, і бачимо, приміром, що у його щоденниках він при цьому закликає до війни на Сході, війни, визволяти там слов'ян, завойовувати Схід заради його ресурсів. Це ж буде так круто, ми будемо багаті. Тобто, з такою перемовою запитання таке, що думає Аріана і що думаєте ви, дівчата, щодо того, яке значення для впливу письменника на світ має те, якою він є особистістю і яка його власна світоглядна позиція, наскільки він в змозі змінювати свого читача, свою країну, цілий світ. Dякую. La pregunta cuyas raíces, ¿no? Se basan en la situación actual, en la sociedad ucraniana, en la discusión actual, que está en su momento, yo diría, más crítico, sobre la literatura rusa, la literatura ruso hablante, que antes de la guerra, ¿no? Tenía mucha influencia, mucha expansión en Ucrania, y ahora con la guerra hay una necesidad de deshacerse de esta literatura y también de encontrar el significado de cómo esta literatura ha provocado que un país como Rusia se ha convertido en un monstruo así. Entonces, si ha tenido la literatura alguna influencia en ello, esto es el discurso, ¿no? En la sociedad ucraniana ahora. Y entonces la pregunta viene a ti, Ariana, y también a nosotras, y quiere saber si creemos que la personalidad y la manera de ver al mundo de un autor tiene algún papel en cómo escribe libros para que después estos libros puedan influir en las sociedades en las que vive el autor. Así. Bueno, я тоді відповім, що на нашу думку є важливим все, що відбувається зараз в спільноті, всі процеси, які знаходяться в вимірі діалогу і аналізу. Коли є процес, в якому думка
починає дійсно займати якусь, тобто немає бездумних процесів. Ми або бездумно беремо всю літературу і дуже її обожнюємо, чи ми бездумно від неї відмовляємось. Пріоритетом є саме оцей процес аналізу, тому що це дає розуміння того, хто ми, в першу чергу. Тому що сама по собі література, я, звісно, дуже люблю літературу, я тому працюю у видавництві, але я думаю, що сама по собі література не має такого впливу. Це сприйняття, що робить її таким. І це перший момент. І другий момент було щось про радикалізацію, що я будь-яким чином вважаю, що книжка, вона стоїть як спротив цій радикалізації, тому що радикалізація для мене це те ж саме, що бездумно приймати, так само бездумно викидати. Я не знаю, чи відповіла на твоє питання. Я вважаю, що особистість автора має найперше значення, тому що від світосприйняття автора далі йде все йде в книгу і далі. Це моя особиста думка. Так, далі ми прикладаємо Аріані, чи Так, ти можеш відповісти, і потім ми разом перекладемо. Я згодна в цьому плані з Анабель. Мені страшно думати, що буде існувати якийсь пласт літератури, який буде для мене недоступний, який хтось вирішить, що є для мене шкідливим. Я однозначно хотіла б сама вміти читати літературу і приходити до певних висновків. Мені також не хотілося, щоб мої діти також жили в атмосфері, коли є певна заборона на щось. Для мене це вже межує з певною небезпекою. Тому так само я не вважаю, що література може мати такий потужний вплив. Винна не тільки література, так, не тільки письменники в тому, що відбувається. Це сукупність багатьох різних факторів. І для мене особисто теж література дуже часто стоїть осторонь. І це дуже важке питання. Дуже важке питання, чи там рішення стати. Я не читаю цього письменника, тому що у нього такі погляди. А таких письменників в історії людства було дуже багато. Ми можемо починати скасовувати там панів вже, не знаю, з грецьких часів. І до кожного знайдеться до чого причепитися. Це по-перше. І по-друге, треба розуміти, що людина писала в певному контексті. І, можливо, вона помилялася. Або вона помилялася. Але ми говоримо про людину в тому контексті, не теперішній. Така моя відповідь. Ну, взагалі, ми в роботі з видавництвом ми зважаємо на саме вміння читати. Для нас вміння читати є першочерговим. Тобто оцей процес зародження думки в взаємодії з думкою автора, з книжкою, є ключовим до прочитання літератури. Тому у нас книги, вони відрізняються по складності, по сприйняттю, по тому, як читач взаємодіє з книжками. І оце важливо. І тому, і ще останнє, що є погляд в іншу сторону, що нам не обов'язково дивитися в ту сторону, ми можемо дивитися в інші і брати звідти. Бо ми занадто багато часу витрачаємо все ще уваги туди, де немає нічого зараз для нас корисного. А пізнавати інші літератури інших країн, мені здається, зараз пріоритетніше. Ну, ¿cómo traducirte toda la historia? Bueno,
Bueno, en breve, ¿no? Ay, tu micrófono apagado. Ariana, micrófono. No, una síntesis para los hispanoparlantes que no hablamos ucraniano, pero muy sintético y luego yo digo lo que pienso. Bueno, en total hemos dicho que lo que importa es que haya tal tipo de discusiones como tal, la discusión importa. Segundo, que hay que saber analizar y saber leer. También hay un peligro en la cancelación, que a nosotros no nos gusta la cancelación porque lleva peligro. Y de cualquier manera hay otras literaturas, excepto rusa, en las que nosotros podemos concentrarnos ahora y descubrir, en lugar de prestar atención ahí donde no tenemos nada ahora para encontrar. En breve. Bueno, me parece importantísimo, no sé cuántos estamos escuchando esto, ojalá que muchos. Esto que está sucediendo en este momento me da una enorme emoción, porque no es un acto hipócrita o cínico o un acto literario para vender libritos nada más, sino que estamos discutiendo en medio de una guerra entre varias lenguas y países en una librería en Kiev. Estamos discutiendo el tema de la censura y de si hay que cancelar y censurar artistas porque se encuentran en el bando enemigo o no. Pero estar discutiéndolo en plena guerra me parece muy inteligente y muy valiente para ustedes, ¿no? Pero para mí también, porque todos podemos ser cancelados, ¿no? Eso uno. Yo sé que Marina sabe tomar notas como una genia. Punto número 2, siempre los artistas han sido el chivo expiatorio de todas las situaciones, ¿no? De las guerras, las invasiones, las dictaduras militares, las dictaduras totalitarias, comunistas, siempre el nazismo, siempre los artistas han sido los degenerados, los excluidos, los designados como enemigos porque son comunistas o porque son anticomunistas o porque son de izquierda o de derecha. Pasa en todos los países, sucedió en las dictaduras militares latinoamericanas, bueno, etcétera, ¿no? Y sin embargo, en realidad los artistas no tienen la culpa, ¿no? El arte no tiene la culpa de las decisiones políticas de los asesinos. Entonces, no por ser católico, judío, ruso, ucraniano o argentino, pero bueno, eso es parte de la manipulación, ¿no? Siempre se designa como chivo expiatorio, como el culpable a los artistas, a las películas, a los libros. Y bueno, hace poco lo escribí en Twitter, a nadie le importa, pero igual. Hace poco, por ejemplo, un caso muy famoso de una cantante de ópera rusa que querían anularle todos sus conciertos en Estados Unidos. Ella condenó la invasión, condenó la guerra, pero no con las palabras que querían los americanos. Cuando ella dijo la palabra que querían los americanos, entonces igual le dijeron que ya no podía presentarse en los teatros de Estados Unidos, y entonces la canceló Putin, y entonces se vio doblemente cancelada, ¿no? Por un lado y por el otro. También había, entonces, me parece que tenemos que ser inteligentes para leer bien, ¿no? Y no dejarnos manipular, ¿no? Мені здається, що це дуже важливо те, що відбувається прямо зараз. Я відчуваю неймовірні емоції, тому що ця подія, наша презентація відбувається під час війни, так? Вона відбувається різними мовами, відбувається дискусія, відбувається діалог. Я вважаю, що це дуже розумно мати такі дискусії, такі діалоги навіть під час війни. Також вважаю, що це дуже хоробро. Тому що будь-який письменник може бути закенселений, в тому числі і я. Це перше. По-друге, протягом історії, впродовж історії, письменники були керівницями відбувальної історії. І неважливо було, до якої ти банди примикався, чи ти комуністом, чи антикомуністом. Звичай письменники найбільше страждали. Так?
Хоча, як вважає Аріана, митці не винні. Мистецтво нікому нічого не винне, мистецтво не винне. І нещодавно вона опублікувала у Твіттері історію оперної співачки російської, яка засудила вторгнення в Україну публічно своїми словами, але від неї вимагали когось іншого слова, яке вона вжила. В результаті вона це слово вжила, але її все одно не допустили до концертів, і її потім ще так само скасували в Росії, тому тепер вона двічі скасована. От. І останнє, на чому зауважую увагу Аріана, це те, що ми повинні мислити, ми повинні бути розумними, повинні читати і не дозволяти проводити над собою маніпуляції, бути маніпульованими. Отак. Після перемоги. Після перемоги. Після перемоги. Я думаю, що дуже важливо те, що ми тільки що проговорили, тому що ми ця дискусія варта окремої уваги, і вона зараз ведеться на всіх майданчиках, і це питання варто продовжувати проговорювати, і особливо дійсно цікаво проговорювати це з людьми, які знаходяться зараз в іншому контексті від нашого, тому що є якісь певні мої внутрішні емоції, коли я не хочу мати зараз з цим нічого, і моя реакція радикальніша. Але коли я сідаю і думаю, відбуваються трошки інші процеси, особливо в діалозі. Я думаю, що ми маємо час на останнє питання, якщо воно є. Супер коротке про книжку все-таки, щоб повернутися. Чи правильно я зрозуміла, що вона про жінку в депресії? Мертва? З якого погляду, як на це подивитися? La última, tenemos el tiempo para la última pregunta, y la última pregunta es sobre el libro. Se entiende que este libro es sobre una mujer en depresión, sí, es verdad. Y otra lectora ha dicho que depende de qué lado pues, mirarlo. ¿Qué dirías tú para terminar esta presentación? Una breve palabra, ¿no?, sobre de qué es el libro. Qué lindo terminar con la depresión, ¿no? Marina, Anabel, es lindo terminar con la depresión. Yo diría que sí, ¿no? Una respuesta mixta, como ha sido todo este encuentro que considero muy inteligente porque hemos podido pensar sin autocensurarnos o considerarnos enemigos los unos de los otros por no pensar de manera polarizada, que o sea es no pensar, ¿no? Siempre es todo mucho más difícil que lo que nos hacen creer, pero bueno, este personaje no tiene una depresión en el sentido, como dije antes, patologizado, en el sentido psiquiátrico, médico del término, no es una depresiva, una bipolar o una mujer enferma mental, porque eso sería muy fácil, una loca, pero sí tiene una especie de violencia interna muy grande, ¿no? Está peleada con el mundo, odia al mundo, siente que el mundo la odia, no sabe cómo hacer con su maternidad, no sabe cómo ser una mujer libre, un ser libre, no sabe si estar con el marido, con el amante, con el hijo, con el siervo, si dejar su matrimonio, no sabe qué hacer con las reglas de la sociedad. Por eso me decían que era una novela muy joven en el sentido de que es una rabia que llevamos todos dentro, ¿no? Cuando no sabemos cómo vivir la vida, qué hacer con la vida, cuando la vida se torna insoportable, ¿no? Así que en ese sentido sí tiene que ver con la depresión, más bien tiene que ver con una gran angustia, ¿no? Entonces, cuando me dicen que es un libro feminista, yo diría que sí, en el sentido de que es existencialmente, se pregunta a ella cómo ser mujer, cómo existir, ¿no? Así que, bueno, diría que en algún punto sí.
Так, чудове запитання для завершення нашої розмови, так, ми закінчуємо депресію. Але для початку хотілося сказати, що ця розмова, яка відбулася, мені здається, дуже розумною, тому що ми мали діалог без автоцензури. Ми не ставилися до одного як до ворога, ми ставимося до людини, яка мислить інакше, як до ворога. Так? Тому що інакше це було не дуже розумно, це було не мислити, не думати. А щодо головної героїні, то, звісно, в неї немає ніякого психіатричного розладу. В неї немає роздвоєної особистості чи біполярного розладу і так далі. Вона не є якоюсь божевільною. Її слово занадто просто, як книжка. В неї є певне відчуття до світу, вона його ненавидить, думає, що світ ненавидить її. Вона не знає, як бути матір'ю, вона не знає, як бути вільною жінкою. Вона не знає, з ким їй бути, чи з чоловіком, чи з коханцем, з дитиною, чи з Олмою. Загубилася. Ага, і ця книжка, вона доволі молода, тому що в ній Аріана виразила ту злість, яру, гнів, коли ти не можеш зрозуміти правила суспільства, коли вони тебе сильно злять. І щодо того, чи книжка є феміністичною, то в якомусь розумінні так. Значенні якогось екзистенційного фемінізму, тому що головна героїня, вона питає себе, як бути жінкою. От, це все. Дякуємо за чудово проведений час разом. Книжку можна придбати в книгарні «Є» фізично через декілька днів. Можна замовити онлайн. І ми бажаємо всім чудового вечора. Дякуємо за розмову Аріані, Марині, дякуємо за перформанс Вероніці. І дякуємо вам за те, що прийшли, слухали і говорили.